У Дніпрі триває боротьба із незаконними пунктами збору металобрухту. Місяць тому міський голова оголосив операцію «Дамоклів меч». Головна мета – зменшити кількість випадків крадіжок комунального майна у Дніпрі. До сьогодні комунальні служби встигли зрівняти із землею 143 такі пункти, із них 4 гаражі у приватному секторі. І ще близько 90 точок прийому самоліквідувалися. За последние 30 дней в городе произошло одно хищение объекта коммунальной собственности. Это был украден кабель. Лицо, которое похитило этот кабель, задержано. И я думаю, в ближайшие несколько месяцев никаких актов хищения коммунального имущества этот человек не сможет проводить. Поскольку він отримав травму, случайно упав з набережної. І на цьому спецоперація не закінчується. Чиновники із благоустрою планують до кінця квітня розібратися з усіма незаконними пунктами збору металобрухту. Далі перейдуть до приватного сектору. Приєднатися до операції «Дамоклів меч» закликають і мешканців міста. Борцям потрібна інформація про приховані у звичайних підвалах і гаражах, а також у приватних помешканнях і клунях пункти прийому металобрухту. На этом останавливаться никто не собирается. У нас будет работать на постоянной основе мобильная группа. Люди могут либо частно ко мне обратиться, либо написать в группу. У нас есть в Фейсбуке специальная группа, называется «Скупки металлолома в Днепре». То есть для этого необходимо фотографию, место дислокации. И после того, как выезжают наши специалисты, то есть мы выедем, обследуем, если да, действительно это имеет место, этот гараж будет обязательно, и это место приемки будет демонтировано.